Привіт, Україна! Настав час поділитися разом з вами нашими першими враженнями якимись після вже роботи. Так, звісно, ячменю було зібрано небагато, я маю на увазі по площі, бо у нас його було посіяно всього 10 гектарів. Але емоції тільки всі добрі, поганих емоцій, якихось негативних немає, не маємо. Ну, окрім декількох факторів, які ми не встигли зробити, а в частності це саме обслуговування кондиціонеру і доробити по проводці, там, по сигналізації і все інше. Хоча вона, в принципі, не знадобилася. Він відкосив ці 10 гектарів без всяких питань взагалі. Я розумію, що це клас комбайна інший, і для нього це взагалі нічого. Не повинно значити ці 10 гектарів, але кожен плює зі своєї дзвіниці, і я кажу, як є. Кажу те, що ми зробили, і кажу, що з цього вийшло. Значить, в кабінці тут деякий трошки розгардіяж, соломка лежить, адже ви бачили, я думаю, на відосі, багато хто повинен був то бачити, якщо ні, то посилання я заставлю в верхній частині екрану. Ми косили з відкритими дверима, тому що кондиціонер не працює, тільки вентилятори на обдув, але їх не вистачає. І тому двері приходилось відкривати і по старинці загалом працювали, як на своїй Неві до того моменту, коли встановили отой водяний кондиціонер. Ось, але це таке діло, завтра в понеділок повинен приїхати майстер, і що там він нам скаже по тому кондиціонеру, буде видно вже по відновленні. Значить, ось так це діло виглядає, пилу набрав вже, звісно, видно, що робочий комбайн, а не так просто з виставки з якоїсь. Значить, що у нас по взагалі налаштуванням комбайна? Налаштування... Загалом ми взяли заводські, цілком заводські, дякуючи Роману Березовському. Він мені давав у свій час в електронній формі ці всі налаштування, там інструкції, все. Я ж собі їх, ясна справа, зберіг і роздрукував, коли треба було. І всі настройки, там, налаштування вітру, барабани, деки, решета я робив заводські. І трошки потім коригування вже провели в полі в плані решет. Вручну вже там трошки відкрили, закрили щось, то таке, але загалом все було заводське. Значить, варіатори, вітру, варіатор барабану держуть, оберти працюють на цих агрегатах, я маю на увазі показники, показує, все нормально, слава Богу. Так, що у нас тут? Опа, далі, жатку. Як ви зрозуміли, зараз у нас виходить, ячмінь ми скосили, до пшенички у нас приблизно буде тиждень, а може і зо два. Тому, я думаю, ми наздогонимо всю цю роботу, яку не встигли зробити до цього. Саме пофарбувати, точніше, доробити технічно жатку ідеально, щоб вона була, як ми зробили комбайн, пофарбувати її, на комбайні доставити всю обшивку, яку потрібно, наліпки всі наліпити куди треба, бо люди в коментарях під відосом, де ми косили ячмінь з коптера знімав, переживає, що де донатери, але ті люди, напевно, не бачать чи не бачили, що ще немає куди ліпити донатерів, ті, хто допомагав в зборах коштів на сам цей комбайн. Як малі діти, чесне слово, сказано, що на обшивку клеїться, що не зрозуміло, я сам не розумію. Сьогодні ми, поки Юра тут з жаткою коверсався, ми з батьком встановляли оці обшивки на цю сторону. І ось, як бачите, результат. Наклеїли логотип Херсонмашу туди нагору, сюди на білу оцю ляду, яка відкривається, і напис Славутич далі, там, на своє місце, де воно повинно бути. Я думаю, так він виглядає дещо респектабельніше, і тепер зрозуміло, що то є хоч за комбайн. І оцю ляду, яка відкривається, теж, звісно, поставили. Ось такі справи тут у нас з цієї сторони. Не наклеїли ще КЗС 9.1 на бункер. Я думаю, вже завтра, післязавтра будемо цим займатися, бо вже вечоріє, потрібно вже вправлятися біля худоби. Зараз зніму відос і піду. Значить, що у нас
Далі, що б хотілося сказати по технічці. Ну, зараз, напевно, вже пройду. Ось так, назад приклеїли сюди значок свій негабариту. Сюди небезпечну зону, знак оклику і все, власне. Тут у нас нічого ще не наліплено. Ну, це будемо працювати вже по-дальшому. Значить, друзі, що у нас по технічці, які були нюанси? Нюанси були з нашою переробкою домолота, з отою лійкою, що я вам казав. Показував раніше, зараз, я думаю, знайду відео, вставочку зробити, що там ми за черпачок робили. Не працює це діло в плані того, що забивається масою цієї всієї з домолота, що летить. Так, ті, хто писали мені в коментарях, що буде забиватися, так, це дійсно так і є. Ну, що поробиш, поки сам не перевіриш, не повіриш. Ми його відпиляли. Відпиляли яким чином? Убрали оцю наружну стінку, яка у нас зліва була, щоб маса не зверталася кудись там вправо, вліво, вперед, а просто якби на черпачку подовжувач трошки такий, щоб воно не наче трошки далі кидало. Не з краю решета, а трошки далі. Ну, частина туди, частина сюди. Ну, тобто в такому положенні він забиватися не буде. Зараз спробую, звісно, показати, але в комбайні, напевно, темно і нічого так камери... Ні, не покажеш. Ну, я думаю, ви зрозуміли те, що я мав на увазі. А якщо ні, тоді я вам покажу, що оце от у нас цей черпачок, який ми робили на домолот, виходить. І тут у нього стінка така була з поворотом. І в цьому місці воно все діло забивалося. Ми зараз цей поворот, ми відпиляли його, він у нас виходить майже рівний черпачок. І воно буде сипатися там трошки далі. Ну, подивимося. Але ми його в полі зняли, і я не побачив перенавантаження решета, там втрати якісь з тієї сторони. Я цього не побачив. Загалом все було нормально. Так, що ще ляпнути? Значить, по домолоту, в принципі, усе. Значить, що ще? З бункера ми зняли, витягли оцей вібростіл, чи як його правильно назвати, ну, коротше, пластина ця, що вібрує, вона у нас працює, все. Але ми, коли докосили ячмінь, я обмів бункерок, щоб ячмінь там, де залишається, щоб його не було, більш чисто було. Ми попробували смолотити пшеницю, вона сира. Але до того я обмив бункер, і тут під оцею фігньою, скільки того ячменя, поки я його дістав, там трошки вона припіднімалась, ми вже і трусили все, але ячменя все рівно, насіння було дуже багато. Тобто вона... Ну, в нашому випадку, нам здається, у нас на Ниві не було нічого цього, і тут нам вона не потрібна загалом. Так що, таке діло. Зняли і це. Так, що у нас далі? По двигуну, друзі, значить, по двигуну вставили термостати. Чому? Перший день ми виїхали там після обіду вже, поки те, поки все. Ну, загалом ми його нагріли до 60 градусів. Більше ми його нагріти не змогли. В роботі, тобто, розумієте, при навантаженні до 60 градусів він більше не нагрівався. Ми на наступний день докосчували там, ну, дальнє оте поле, яке, коротше кажучи, я на коптері знімав, показував. Ми його доробляли і поставили перед ним термостати. Зараз 75 градусів, чітко, стабільно температурка працює. Так, ми їздимо на воді, так, ці термостати колись заклинять, але не в цьому році по-любому. Тому що на UMZ у нас вже півтора роки на воді він... І нічого страшного з тими термостатами не стається. Я думаю, тут, ну, хоча б сезон, він має відпрацювати нормально. Також по приколу, з розряду приколів, я маю на увазі, приклеїли значок дизеля, отакі два значки дизеля на паливний бак. Ну, це, як то кажуть, щоб п'яненьким, щоб не забути, що сюди заливати. Ось якось так. Ось, що у нас тут? Так, наверху можна, в принципі, показати. Двигун трошки в пилу. Ну, в робочому, як то кажуть, стані вже став. Нічого, не сопливить, нічого. Ми поміняли ж фільтри, там центрофугу помили, все привели в порядок. В пилу трошки, ну, а так, загалом, нічого поганого з ним не... Ну, я маю на увазі, нічого там, кусок смальця він не перетворився за ці 10 гектарів. Все чітко, все супер, працює тихенько, гуркотить. Значить так, тепер саме цікаве. Про тих, хто писав в коментарях раніше, що це нафтобаза на колесах, чи як там в Греції її звати.
На врожайності ячменю з подрібнювачем. При врожайності 45 центнер. Він взяв 15 літрів на гектар. От і все. От, коротше, каскаріви мої улюблені, які писали там, бензовоз треба біля поля, щоб був чи два бензовози. Да. Робіть далі, коротше, на дядю на класи, чи на джони, чи на що там, на джонах ви там робите, і хай вони їдять у вас до 10 літрів, а ми будемо по 15 в свій славутич заливати, і слава Богу. Значить, щось цікавого ще. Значить, з нюанса подрібнювач без подрібнювача. Працювання я маю на увазі. Подрібнювач тут така зараза, блін, важка. Ми її талькою ставимо його, точніше. Ну, за допомогою талічки сюди хоч наживляємося. Добре, що з заводу зроблено такі тут ролики стоять, якби крючочки зацеплю, ну, зачіпу, якби ставиш і по кутку оцьому він як по рейкам їде, як потяг. І отак от, ось воно ось так зроблено. Круто, і з цієї сторони так само. Це набагато полегшує роботу. Але все інше важкеньке, все тим не менше. Значить, що взагалі з тим полем, яке було на коптері? Ми залишили ті валки, соломи, ми їх будемо підбирати кіром. Сьогодні хотіли, точніше, поїхати підбирати, але накрапав дощик і місія... Відмінили цю місію загалом. Значить, що з подрібнювачем? Подрібнювач ми, як бачите, передвинули вперед. Для чого? Для того, щоб він клав у нас, виходить, валки. Валка, оті направляючі, які ставляться, в общем, для валків, ми не ставили, тому що він так виходить узеньким. Ось так це все діло виходить, ось клавіші, з п'ятої клавіші воно сюди направляється і вуще робиться, вже, тобто цього нам з головою вистачає. Подрібнювач стає майже, ну так, в ущерб, як то кажуть, з цим, з корпусом самого комбайна і не заважає. Також отут з полови, де полова висипається, теж не заважає, не забивається, нічого абсолютно. Тримається він у нас на одному болту, ну, тримається взагалі на оцих роликах, на чотирьох. А фіксація, щоб не з'їхав, один болт тут, по-моєму, два з цієї сторони. Ну, по отворам вони зійшлися, по заводським, коротше кажучи, ми на той поставили. Він не тіліпається, тому що він важкий. І колесу не заважає ось сюди, якщо розворот там чи вісь ходить, все нормально. Без всяких питань воно нічого нікому не заважає, тобто все супер. Чого ми так робимо? Тому що у нас тут вже задня ляда, вона тут заварена, переварена. Ну, тобто це треба було переробляти задню ляду, капітально тут мурижитися з нею. Ми цього робити вже не стали. Поміряли, так супер, продвигається все. І в полі вдвох можна його і назад поставити в робоче положення. Що в робоче, що отак, от, грубо кажучи, в транспортне, сам подрібнювач ставиться без питань. І все, ремішок скинули і на тому, як то кажуть, і все. От, загалом, і так. Це сказав, те сказав. Ну, в принципі, для цього відосу, не наче я і все сказав. За кондиціонер, головне, теж сказав. Музика буде, я думаю, теж трошки пізніше. Ну, то таке подивимося. Так все, сухенько, ніяких взагалі, ну, нічого поганого я сказати не можу. Так, 10 гектарів, повторююсь знову, але, ну, друзі, ну, це таке, скільки одробили, те й кажу, перші враження щодо чого, що і як. Все повністю, абсолютно повністю влаштовує, тим паче, коли витрата палива показалась по 15 літрів. У нас нива брала, по-моєму, щось чи 17, навіть чи 18, ну, з подрібнювачем, правда, ну, теж, типу, під єврик, як ото було зроблено. По-моєму, щось отаке, в таких межах щось брала, ну, тим не менш, нива є нива, а цей апарат є цей апарат. Тут двері закриваєш, і ти нічого не чуєш, треба робити сигналізацію, щоб все чітко працювало, щоб ти тільки орієнтувався по сигналізації. Оце я розумію. Більше нам нічого не треба для щастя, як то кажуть, будемо в цього звіра вкладатися вже. Я маю на увазі, якщо там щось в голову прийде, якісь ще модернізації там, чи надбаємо чиїсь модернізації. Але поки для тренувань, я думаю, вистачить і того, що є на сьогоднішній момент. Просто доробити, ще чимало роботи залишилося із проводкою, із фарами. Фари, до речі, прийшли.
цікаві, ну то вже буде в наступних відео, незвичайні, ну ці світодіодні. Цікаво такого плану, потужності теж, прикольно світять. Ну то таке, то буде вже в наступних відосах, по тематиці цих відосів, щоб не об'єднувати все в одне. Так що так, друзі, зараз ми вийдемо на загальний план ще. Тут у нас, виходить, Юра розібрав. Тут звичайні ж підшипнички стоять, нормально все помастили, все бомба. А тут обидва ці підклинювати почали вже. Ну ми ж перед збиранням ячменю, ну, були впевнені, що якби і повинно вистачити на ці 10 гектарів, а там уже до пшенички справимося. І тут підклинюють. Ну, коротше кажучи, будемо розбиратися, нічого складного немає, нічого надприроднього немає. Все буде добре, початок положено. А, оцю ще фігню треба буде зняти, оце все. Коротше, циліндр передивилися, ніхто його, це реверс, це якщо там забиваєш наклонку, я так розумію. Реверс, кажу, перебрали циліндр, ніхто його не натискав, воно падлюка бере і пускає мастило. Ну, може там брак якийсь, а може ще щось знімемо нафіг його, заглушимо там, ну як заглушимо. Оці трубки теж знімемо, там от закальцюємо, коротше кажучи, трубки, та і все на тому, 300 років він тут надо. Так що, от такі справи. Зараз вийдемо на загальний план, такий цікавенький, що був. Ну, тепер з цієї сторони, з правої походу комбайна, дивіться, він більш схожий на оригінал. Ну, майже ще КЗС не вистачає на бункері, але то все діло виправне, все виправимо, все зробимо, як треба. Дякую за перегляд, отакий от звіт, все добре, все супер, хай би хто там що не говорив, все буде нормально. До побачення, Україна!